По-новому в Чернівцях зазвучали пісні фундатора української естрадної музики, легендарного композитора і виконавця Володимира Івасюка. Модерне симфонічне аранжування творів нашого славетного земляка під час концерту пам'яті почула й наша Іванка Черней. Симфонічний Івасюк – це ексклюзивний проект, що проходить у рамках фестивалю «Червона рута». Він, кажуть організатори, має стати новою течією в сучасній українській муз-індустрії. До цього такого не існувало, адже ж ми знаємо, що пісні звучали у вигляді супроводу або гурту, так, або ж фонограмного звучання. Модерне симфонічне життя пісням Володимира Івасюка дав музикант Роман Мельник. Під час концерту пам'яті видатного композитора його твори виконали симфонічний оркестр Українського радіо, хор Чернівці та джаз-бенд. Я була досить давно в вашому прекрасному місті Чернівці, я дуже його люблю. Це прекрасне зелене місто, прекрасні люди, дуже талановиті, дуже музикальні. Досить широкий спектр пісень Івасюка представлений, і інструментальний твір. Дуже гарно написані аранжування, дуже професійно, і ми з великим задоволенням вчили. Ці репетиції для нас цей період підготовки став святом. Заспівали ж твори Івасюка на сцені літнього театру молоді виконавці, переможці фестивалю «Червона рута». Це Аліна Башкіна із Донецька, лауреат фестивалю «Червона рута» 2009 року, коли ми проводили 20-річчя фестивалю в Чернівцях. Також це переможці «Червоної рути» 2015 у Маріуполі. Антон Якубовський, Уляна Ольгіна і Ізабела Іващенко. Ініціатори проекту кажуть, знаково, що симфонічний Івасюк вперше зазвучав у місті, де сформувався неповторний стиль легендарного композитора. Модерну інтерпретацію творів Володимира Івасюка почують по всій Україні та за кордоном. Івана Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.